Службою безпеки була ініційована відповідна перевірка, яка засвідчила, що лише під час закупівлі піску та щебню посадовці привласнили майже 1 мільйон гривень. Вчора правоохоронці провели обшуки у приміщеннях комунального підприємства, а також у офісі підприємства-постачальника. Була вилучена фінансово-господарська документація та договірна документація. Досудове розслідування наразі триває за частиною 300 та 191 Кримінального кодексу України. Матеріали, які були вчора вилучені, вивчаються. Після їх вивчення та аналізу буде встановлено точний розмір завданих збитків і відповідно будуть притягнуті до відповідальності ті особи, які були причетні до обрубки.